Доброго дня, шановні подоляни. Весь світ 14 листопада відзначає День боротьби з цукровим діабетом. На жаль, ця підступна хвороба і на сьогоднішній день, і в короткій перспективі невиліковна. Це пожиттєва хвороба, коли потрібно приймати ліки, потрібно дотримуватись певного режиму життя і потрібно мати таких багато побутових знань. От сьогодні в телекомпанію ми запросили провідного спеціаліста, ендокринолога, завідуючого відділенням ендокринології обласної лікарні Могилянського Лілію Анатольну. Доброго вам здоров'я, Лілія Анатольна. Здравствуйте. Лілія Анатольна, от діабет – підступна хвороба. А які причини цієї хвороби? От що зараз кажуть вчені, звідки береться цукровий діабет у людей? Ну, я хочу сказати, що цукровий діабет – це з одного боку хвороба, а з іншого все далі з розвитком науки приходять до висновку, що це не просто хвороба, це спосіб життя. І, наприклад, в останніх рекомендаціях Американської асоціації клінічних діабетологів, які вийшли от на початку 2017 року, взагалі пацієнтів з цукровим діабетом не називають пацієнтами чи хворими, а пишуть люди з цукровим діабетом. Тобто зараз на даному етапі цукровий діабет набирає такої розповсюдженості, що вже говорити про те, що це хвороба, напевно, дійсно це спосіб життя. Тобто пацієнти повинні дотримуватися певних правил, приймати ліки, але якщо ці правила виконуються, то дійсно це перетворюється у спосіб життя, вони можуть вести нормальне існування, нормальне спілкування, займатися всіми і видами спорту, і науковою діяльністю, і жінки народжувати здорових дітей. Тому просто треба знати, як жити з цим захворюванням. Що стосується причин цукрового діабету, дійсно, причин велике різноманіття. Якщо ми будемо говорити про цукровий діабет першого типу, його значно менше, десь біля 10% всього-навсього, то це генетичні причини і, крім того, аутоімунне захворювання. Коли вражається підшлункова залоза, яка перестає виробляти інсулін, і ми на заміну цьому власному інсуліну просто даємо препарати інсуліну, вчимо пацієнтів отримувати його, правильно харчуватися, таке от лікування. Що стосується цукрового діабету другого типу, цукровий діабет другого типу поєднує в собі величезну кількість різних станів. Тобто поломка в організмі може бути як на генетичному рівні, так на рівні вироблення інсуліну, на рівні засвоєння його. Дуже часто ми говоримо, що не вистачає інсуліну. При цукровому діабеті другого типу у більшості хворих свого інсуліну навіть в надлишку, але просто він не працює. Це такий може бути варіант. Може бути варіант, коли підшлункова залоза по якимось причинам не хоче виділяти свій інсулін. Наче його виробляється достатньо в самих клітинах, просто він не виділяється або він не працює. Тобто є дуже багато різних факторів. Але загалом, якщо є якась схильність у людини до діабету, то треба пам'ятати, що дуже важливо, як можна довше відстрочити розвиток цієї хвороби. А отут вже ми можемо поговорити про такі дуже прості правила, дійсно, які ми використовуємо в загальному житті, як профілактика цукрового діабету, як здоровий спосіб життя. Як би це банально не звучало, ми постійно про це говоримо одне і те саме – здоровий спосіб життя, здоровий спосіб життя. Але дуже часто ми не віддаємо собі, не аналізуємо, не розуміємо, що значить здоровий спосіб життя. Нас цьому не навчили. Так. Як це не так обідно на перший погляд, але все це має починатись десь з дитячого садочка, так, на мою так. думку. Повинні виховувати дітей, що дуже важливо прогулянки, дуже важливо займатися фізичною активністю, дуже важливо займатися спортом, ігри на свіжому повітрі, ну і, звичайно, наше харчування. Лілія Анатольовна, а що людина відчуває? От можна якимось чином
відчути, що розвивається цукровий діабет? І який діагностика цієї хвороби зараз існує? Якщо говорити про симптоми цукрового діабету, то, звичайно, при першому типі цукрового діабету вони будуть різко виражені. Переважна більшість хворих може вказати, коли вони захворіли, навіть до тижня, до дня, коли це сталося. Але при цукровому діабеті другого типу, про який би, якому ми маємо більше приділяти, напевно, уваги, тому що таких пацієнтів набагато більше, на жаль, симптоми не проявляються, як правило, або проявляються занадто пізно. І великий відсоток хворих, пацієнтів, ходить з цією грізною хворобою, абсолютно про це не знаючи. Тому в такому плані набуває великого значення оці наші звичні, які, можливо, всім надоїли, профілактичні огляди. І коли пацієнт приходить в лікарню до лікаря, і лікар направляє його на загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, на цукор крові, вам здається, що лікарі роблять це просто так. Так, просто так це роблять, що це треба лікарям. Але я наголошую, що раз в рік визначити цукор крові – це дуже важливо для пацієнта. Тому що насправді, за світовими даними, біля 10% дорослого населення хворіє на цукровий діабет. В Європі, безумовно, кількість цих пацієнтів менша, біля 7%, але все рівно це величезні цифри. В цілому по світу зареєстровано 355 мільйонів хворих на цукровий діабет. В нас трішки… Це вражаюча цифра. Так, це вражаюча цифра, особливо враховуючи, що це різні вікові категорії, що починається він переважності більшості у працездатних осіб і призводить до серйозних ускладнень, до інвалідизації. Тому ще раз наголошую, прийти раз в рік і здати цукор крові – це хоча б якось убезпечити себе від того, що є підступна хвороба, а ви просто про неї не знаєте. Лена Анатольевна, подивимося сюжет, що знають подоляни про цукровий діабет, і я попрошу вас прокоментувати. Покажіть, будь ласка, сюжет. Що ви знаєте про цукровий діабет? Ну, цукровий діабет я знаю вже давно, що це небезпечно для людини, але то з ранніх літ потрібно вже знати про це. І особливо спілкуватися через медицину, через лікаря, тому що першу допомогу це дає лікар. У мене мама хворіє цукровим діабетом. Я знаю, що це така хвороба, яка роз'їдає організм зсередини. І його постійно треба контролювати, робити спеціальні процедури, щоб перевіряти кожен ранок, який сахар. Кожний ранок, кожний вечір. Я дуже мало знаю про таку хворобу. Доволі небезпечне захворювання. В легкій формі людина може прожити, дотримуючись дієти більш-менш комфортно. В важкій формі треба вживати інсулін, але обов'язково дотримуватись дієти, вживати менше цукру, жирної їжі. Цукровий діабет, ну то, що якби вона утворюється при нехватці цинка в організмі, що при другій стадії цукрового діабету може бути язви. Діабет – це заболівання не дуже хороше. Воно розрішається весь організм, тому потрібно правильно питатися, слідити за собою, водичку пити і прочее, прочее. Знаю, що це така хвороба важка і невиліковна на все життя. Що ви знаєте про таку хворобу, як цукровий діабет? Нічого. Погана дуже хвороба, але треба інсулін постійно людям, а його не вистачає в країні, як ми знаємо. Це хвороба, коли не можна вживати цукор, коли недостатня виробітка інсуліна желудочної, що вона, в принципі, розвивається і досить у багатьох. Цукровий діабет. Знаю, що це хвороба, яка виникає десь в похилому віці, наскільки я знаю, і є різні форми його, і найважча форма – людина не може без інсуліну. Окрім того, що це повишений цукор, більш нічого. Погана хвороба така, що трудно лікувати, і не лікується, собственно. Люди страдають на неї. А які симптоми цієї хвороби? Пересихання у горлі, часте прийняття води дуже велике і, напевно, що переїдання. На всі органи він діє. Розрушає всі органи.
А в чому причина от такої хвороби? Хто її знає? Хто? Ніхто не знає. Навірно, від спадковості, може бути від тяжких травм, від нервового стресу також може бути. Неправильне харчування, самперед. Нервове збудження людини, на нервовій системі воно так само підвищується цукор. При нехватці мікро-макроелементів в організмі і спадково буває. Ну, перш за все, напевно, генетичні, також надмірне вживання солодощів, вуглеводів. А що варто їсти? Ну, овочі, напевно, фрукти, більш щось якісну їжу. Краще. Здорове харчування, по-перше, дійсно їм не можна вуглеводів багато, цукру, солодощі, спеціальне харчування продається в магазинах, в аптеках. І якби постійно на підтримувати свій стан на пігулках, він може давати ускладнення. Така хвороба. Які саме, зокрема? Ну, наскільки я знаю, на серце може давати, ну, будь на суглоби, на сустави, на таке. У нього йде відмірання навіть конечностей, робить ампутацію на ноги, на руки і прочі, прочі. Це ж розрушається організм, це ж сахар, він роз'їдає наш організм. Проблема з ногами. Там бувають виразки на ногах. У мене взагалі та бабушка колись боліла цукровим діабетом, ну, а так, що про неї мало знаю, що дуже ослаження вона дає тяжкі дуже. Ірина Анатольевна, ну, в мене склалась думка, що подоляни більш такого пожилого віку знають про цукровий діабет значно більше, ніж молоді. Але в цілому, на вашу думку, подоляни щось знають про цю хворобу? Ну, звичайно. Звичайно, і засоби масової інформації, і робота лікарів, вона зробила свої справи, і люди обізнані. Я би навіть сказала, я дещо здивована, що люди налякані хворобою. Не знаю, чи це добре, тому що важливо знати дійсно, до яких ускладнень приводить захворювання. Але хочу наголосити на тому, що ускладнення розвиваються, якщо не дотримуватися тих рекомендацій, які вам розказує лікар. Якщо робити все правильно, просто зрозуміти, що життя трошки інше, що треба більше собі приділити уваги, треба більше слідкувати за харчуванням, більше вживати овочів, вживати корисної їжі, займатися фізичним спортом, це буде звичайний отакий трошки особливий спосіб життя. І насправді, ну, нічого в житті можна, ніяк це не вплине, скажімо так, на тривалість життя і не буде отих страшних ускладнень. І не забере багато часу. Так, і не забере багато часу. Насправді є і олімпійські чемпіони, які хворіють цукровим діабетом. Є дуже багато відомих акторів, які ви добре їх знаєте, гарні, красиві, успішні люди, а які хворіють цукровим діабетом, все життя отримують інсулін, і нічого це в їхньому житті не змінило, крім трішки змінило їхній спосіб життя. Це дуже важливо усвідомлювати, що це не крах, це не відрізані ноги, не сліпота, це просто інший трошки режим життя. Я хочу повернутися до діагностики, щоб подоляни знали це більш, так скажімо, конкретніше. Диспансерний нагляд, обов'язкове обстеження, в тому числі крові на цукор. І сталося так, що в силу якихось причин там отримує результат з більш високими показниками цукру. Що робити подолянину? От який алгоритм дій? Куди звертатись, на вашу думку? Звичайно, якщо ви отримали, визначали рівень цукру в крові і отримали дещо підвищений результат, необхідно звернутися до лікаря. Це може бути ваш сімейний лікар, це може бути терапевт, це може бути ендокринолог. Для того, щоб дійсно з'ясувати, є у вас цукровий діабет чи немає цукрового діабету. Для цього вимірюється цукор крові після їжі. І вже дивлячись на ці показники, можливо, лікар вам призначить такий розширене дослідження, яке називається тест толерантності до глюкози. Дуже просте дослідження, коли здається цукор крові надче, потім людина випиває 75 грам глюкози і через 2 години знову визначається цукор крові.
крові. Тобто ми по цьому такому простому аналізу ми можемо сказати, є цукровий діабет у людини чи немає цукрового діабету, чи варто міняти своє життя, чи ви можете далі. А хто проводить ці дослідження? У всіх територіях? Так, у всі території. Це саме звичайне, рутинне, як ми говоримо в медицині, дослідження, яке проводиться в будь-якій поліклініці. Єдине, що можу сказати, це є такі, я думаю, напевно, багато людей знають, що є такі портативні прилади глюкометри. Так. Так от я хотіла би наголосити про те, що глюкометри – це є прилади самоконтролю. Це прилади, які придумані для хворих з цукровим діабетом, для того, щоб вони контролювали свою хворобу. Діагностику проводити по глюкометрах недоцільно, неможливо і не потрібно. Тобто це має бути обстеження в лабораторії. Зрозуміло, шановні подоляни. Тобто це зроблене дослідження у свого сусіда, який має такий прилад, не зовсім вірне, тому цьому вірити не потрібно. Треба, звичайно, в лабораторію звернутися до свого сімейного лікаря. А дуже часто люди на це покладаються, і це я знаю, це не зовсім правильно. Так. Ендокринологи є у всіх районних центрах. Так, звичайно, у всіх. Є. Тобто є мережа спеціалістів, і я впевнений, що це підготовлені спеціалісти. Так, звичайно. Хмельницькій області хороша укомплектованість ендокринологами. Ендокринологи є у всіх міських поліклініках, у всіх центральних районних лікарнях. Тому, ну, крім того, для діагностику цукрового діабету може проводити сімейний лікар, може проводити терапевт. Це не є щось занадто складне. Крім того, всі лікарі про це знають, всі добре пам'ятають, як це робити. І, власне, до ендокринолога сімейний лікар чи терапевт вже скеровує тоді, коли, по-перше, для підтвердження діагнозу, чи ендокринолог погодиться з думкою, що це цукровий діабет чи ні, чи тоді, коли вже є якісь проблеми і треба щось призначити, щось змінити, скажімо так, на консультацію. Але прошу, довіряйте своїм сімейним лікарям, обстежуйтесь, проходьте ті обстеження, які необхідні. Антоніна, щодо підступності хвороби, от ці наслідки, про які сказали опитувані хмельничани, вони такі важкі, на самом ділі, якщо не проводити лікування? І... Дійсно, якщо не змінити свій спосіб життя, не дотримуватися, ну, скажімо так, я не люблю слово «дієта», тому що воно викликає відразу у більшості людей, і слово «дієта» – це вже повна відмова, ніхто нічого робити не буде. Скажімо так, здорового харчування. Якщо не займатися фізичними навантаженнями, крім того, не контролювати, що саме основне рівень цукру крові, то можуть розвиваються важкі ускладнення цукрового діабету. Це і такі ускладнення, які характерні тільки для цукрового діабету, але разом з тим хочу наголосити, що такі грізні захворювання, як інсульти та інфаркти, у хворих на цукровий діабет розвиваються набагато частіше, набагато важче і призводять частіше до смерті, ніж без цукрового діабету. Тому про це треба просто пам'ятати. Да, так, це хвороба, з якою можна і треба жити повноцінним життям, але це хвороба, яку потрібно постійно контролювати. Ще один сюжет подивимося і прокоментуємо. Покажіть нам, будь ласка, сюжет. Найголовніше правило в абетці здоров'я таких пацієнтів – пам'ятати про те, що цукровий діабет – не вирок. Ви маєте усі шанси прожити довго і повноцінно, якщо будете грамотно лікуватися і споживати здорові харчі. Індивідуальний режим їжі за потреби можуть запропонувати ендокринолог чи дієтолог. А взагалі, варто не забувати, що такі хворі мають їсти часто, але невеликими порціями – 5-6 разів на день. Викидайте сміливо з холодильника усіляку сумнівну смакоту, копчені страви, гострі спеції, маринади, тваринний жир, алкоголь. Забудьте про торти, тістечка, солодкі фрукти, банани, родзини, чорнослив. Натомість можна їсти всі овочі, крім картоплі. Кажуть, добре знижує рівень цукру у крові топінамбур, часник, цибуля, салат, шпинат, чорниця, горобина, грейпфрути, а також квасоля. До раціону недужих можна вводити нежирні м'ясні страви, житній хліб, кисломолочні продукти, макарони, крупи, олію. З овочів дуже корисна цвітна і білокачанна капуста, квашений сік із неї та свіжий сік із червоного буряку. Медики рекомендують навіть замінити воду на різні соки – гранату, шовковиці, огірка. Корисні юшка з пшениці –
Ячмінний відвар, свіжа риба виводить цукор з організму кавун, а диня та виноград навпаки підвищують його вміст. З ягід та фруктів особливо корисні малина, суниця, брусниця, горобина, ожина, кизил, груші, плоди шипшини. Не варто їсти черешню, сливи, каштани, у яких багато крохмалю. Замість кави добре заварювати коріння цикорію звичайного. Помічна при діабеті ароматерапія, зокрема цілюще діє на організм хворого, вдихання запахів, камфори, квітів жовтої та білої барви. Таким людям просто необхідні позитивні емоції. Відомо, що сміх також здатний знижувати цукор крові. Ну, безумовно, дієта при цукровому діабеті – це навіть спосіб життя, і це ж і лікарський засіб. Я думаю, що дотримуватись її потрібно, хоч вживати продукти дороговартісні зараз дуже важко. Але здорове харчування – це ж і варіант профілактики цієї хвороби. От, на вашу думку, як фахівця, як головного спеціаліста Департаменту охорони здоров'я, ви ж ходите на ринок, от що люди можуть вживати, що доступно подолянину для того, щоб мати такі профілактичні серйозні дії цукрового діабету? Насправді здорове харчування – це не так складно і не так дорого, як нам, можливо, здається. Тому що здорове харчування – це насправді це оте наше звичне харчування, як харчувалися наші бабусі і дідусі. Тому що насправді зараз змінився стиль харчування. Тобто ми вживаємо дуже багато калорійної їжі. І через то оці всі проблеми. І справді, якщо вже говорити про здорове харчування, велике значення набуває здорове харчування в плані профілактики цукрового діабету. Тому що ми добре знаємо, що будь-яке захворювання краще профілактувати, ніж лікувати. І дійсно, овочі, каші – це доступні овочі, ми не говоримо про якісь заморські, екзотичні. Ми говоримо про звичайну капусту, про звичайні огірки, помідори, які є в кожній садибі, в кожному подвір'ї, які є у кожній родині. Але якщо говорити про профілактику цукрового діабету, то дійсно вона існує і цю профілактику треба проводити, тому що нормалізація маси тіла – це одне з самих важливих складових профілактики цукрового діабету. Оце ожиріння, яке крокує по планеті, яке захоплює все більше і більше населення, це дуже важливо. Насправді наші дідусі, бабусі, напевно навіть прабабусі – не вживали ніколи так багато солодкого, як вживаємо ми. По даним літератури, на початку минулого сторіччя за рік вживали 8 кілограм цукру. А зараз ця цифра до 50 кілограм за рік, тобто збільшилася в 10 разів. Тому слід, звичайно, уникати оцих солодких продуктів. Це має бути як до святкового столу продукт, який ми вживаємо час від часу, щоб себе порадувати. Фастфуд – це взагалі окрема тема, і наші діти, наша молодь, яка має бути здоровою і сильною, насправді оце харчування, оці перекуси, звичайно, мають дуже-дуже негативний вплив, тому що збільшується маса тіла, велика кількість штучних продуктів, харчових, якихось посилюючих смаку і так далі, які, звичайно, роблять свою справу. Що ви побажали подолянам? Зважаючи на Всесвітній день. Я хотіла би побажати, звичайно, як лікар, я хотіла б побажати здоров'я. Тому що здоров'я – це основа нашого щасливого життя. І, звичайно, якщо ми будемо здорові, то все і в родині буде нормально, і ми будемо задоволені життям. Тому що це основне, що складається щасливе життя. Я дякую вам за сьогоднішню зустріч. Я думаю, що ми багато нового відкрили для подолян. І зважаючи на Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом, ця програма заставить нас задуматись. Я ходжу, як і ви, по вулицях, і я бачу, що кількість людей і молодих людей, в яких лишня вага, на жаль, зростає. І ми такі маємо таке наростання ваги по американському типу. По американському типу.
Безумовно, це і продукти харчування, і спосіб їх вживання грають роль. Тому всі, хто нас сьогодні слухав, я думаю, що зроблять висновки щодо здорового харчування. Це збереже їх прекрасний зовнішній вигляд. Це буде профілактикою цукрового діабету. І це буде запорукою ще й довгих років життя. Шановні подоляни, я дякую вам, що ви з нами. І до нових зустрічей в ефірі на каналі «Поділля Центр». Будьте здорові!